Тож запрошення Михайла Дідика на роль короля Чарльза в опері Чайковського «Орлеанська діва» – комплімент українській оперній школі. У мене було щасливе дитинство. Я не знав, що таке музична школа. Як правило, діти, які займаються музикою, вони в більшій мірі повинні тому віддаватися, і вони не мають вільного часу. От, а я ріс в селі, от, і такої можливості в мене не було. Михайло Дідик народився на Хмельниччині. Не маючи музичної освіти, він поступив у Хмельницьке музичне училище завдяки природньому таланту. У 91-му закінчив Національну консерваторію, у 94-му дебютував у Національній опері України. 97-го отримав першу роль за кордоном, а через два роки одержав звання народного артиста України. Того ж 99-го року Михайло Дідик дебютував у США в опері міста Філадельфія. У Сан-Франциско Михайло вже вдруге. Минулого року він співав партію Германа у «Піковій дамі». Роль короля Чарльза для нього нова. В основному всі виконавці виконують свої ролі вперше, тому що ця опера виконується не дуже часто. «Орлеанську діву» у Сан-Франциско поставили вперше. Ставили виставу спеціально під всесвітньо відому меццо-сопрано Долору Заїк, баритона Рода Гілфрі та українського тенора Михайла Дідика. Як говорить сам Михайло, для нього особливо важливо залишатися українцем, де б він не співав. Я завжди пам'ятаю про те, звідки я і... Коли я знаходжуся на Заході, в Європі чи в Америці, всі знають, що я український тенор. В американській опері все працює для зірок солістів, кожен з яких має особистих гримера і костюмера. Обов'язки останніх чітко розподілені і захищені профспілкою. Ніхто не має права зайти на чужу територію, оскільки таким чином відбирає роботу у іншого. Тепер вже король. То був Міша Дідик, тепер король. За свою кар'єру, окрім Америки, Михайло або Міша, як його називають на Заході, співав у Росії, Італії, Данії, Швеції, Фінляндії, Англії, Пуерто-Ріко тощо. Співати для американського слухача має свої особливості, каже він. В Америці сприймають дуже емоційно, і якщо людям подобається, то вони віддають шану співакові і хочуть слухати його. І це досить бурхливо і емоційно виражається. Конкуренція в оперному світі надзвичайно висока. Аби забратися на певний рівень і триматися на ньому, окрім таланту, потрібно важко працювати. Досить виснажлива робота, якщо по-справжньому. Тому що ти мусиш бути постійно в вокальній формі, і це вимагає дуже великих зусиль, щоб триматися в цій формі. Американські критики прогнозують Михайлу Дідику успішну кар'єру. Графік його виступів вже розписаний на два роки вперед. Таємницю свого успіху Михайло пояснює просто. Саме головне, щоб не перебрати, щоб роль була без перебільшення, тому що тоді вже це буде вже смішно. Як говорить Михайло, для нього найголовніше, аби спів не перетворився на ремесло. Тож він намагається кожного разу підходити до ролі індивідуально, навіть якщо виконує її знову і знову. Чергова вистава закінчена. Пройде ще певний час, поки актори вийдуть з образу. І залишилось лише, як жартує Михайло, найскладніше. Певно, найскладніше в цій виставі. Момент. Тепер. Знімання чобіт. У листопаді цього року Михайла Дідика знову побачать на сцені опери «Сан-Франциско».
Цим разом він співатиме партію де Гріє в опері Пучіні «Манон Леско». Зорислав Байдюк, «Голос Америки».